День народження великого, жахливого та улюбленого в Дніпропетровську не вперше. В 2003-му в рок-кафе відзначали його 55 у стилі хорор. Відтоді чекали слушної нагоди повторити. Дочекалися ювілею. Елісу Куперу, вродженому Деймону Вінсенту Фурньє, виповнилося 60. Усі охочі та попереджені про фейс-контроль а-ля Купер відгукнулися на запрошення та почувалися як на справжньому дні народження близької людини. Майже всі одностайні, інакше й бути не могло, адже Еліс Купер – рідний батько чи, може, дідусь для кожного справжнього рок-музиканта. Невзрачний взагалі підросток, з яким ніхто не дружив, Вінсент Фурньє. Це такою чолочкою зачесаний на бок, пробився на вершину слави, і тому как бы, його за це стоїть уважати. Був нікакий і став ось такий. Да. У нього мелодична, красива музика, яку приємно послухати. І ще багато позитиву дає. В 89-му році просто це у мене був номер один какое-то время певець. Когда вышел альбом «Трэш». Это действительно очень серьезный, сильный музыкант. Он внес свою большую лепту в развитие рок-н-ролла. Элис Купер – это один из моих любимых исполнителей. Это один из ветеранов рок-н-ролльной металлической сцены. Потому что его просто уважаю. Хороший дядька. Були серед гостей люди з особливими причинами відзначити день народження батька шок-року. Жизнь моя началась с того, что меня назвали в честь Еліса Купера. У меня, между прочим, день рождения с Елисом Купером в один день. Віддати данину пошани знаменитому зломщику всіляких табу і порушнику рок-традицій наважилися 4 дніпропетровські гурти. Першими дали слово «Афронту». Нам, чесно говоря, по барабану, день рождения Еліса Купера или еще кого-нибудь. Просто интересно поиграть. Вообще не знаю, какой он. Музыка мне его нравится. А какой он там классный, не классный, мне как-то тоже по барабану. Если бы сам Елис Купер приглашал, то мы бы прилетели. У ветеранів Дніпропетровського рок-руху гурту «Black Rose» – подвійне свято. Музиканти на чолі з відомим Вовою Гібсоном зібралися вперше за останні 8 років. І саме день народження кумиру може покласти початок відродження гурту. Давно мечтали зібратися, але не було толчка. І от поступило пропозиція, ми швидко зібрались, порепетували. Чому не сказано ради? Он просто сама классность, если можно так сказать. Он в некотором роде наш учитель, наставник, наш папа. За это я его и люблю, за то, что он дал нам представление о вот этом мире музыки, мире рок-музыки, мире рок-н-ролла. За это я, пожалуй, его люблю. Элис Купер – культовая личность. И песни его любят все, и с удовольствием мы сыграем сегодня парочку, и все остальные команды сыграют. Это классная идея. Отже, повідомляємо, на 16-му році життя після 3 репетицій Black Rose звучать. Та ще як! Якщо вживати армійську класифікацію, дідів на сцені рок-кафе змінюють вже не духи, скоріше – черпаки. Слава про зовсім молодий дніпропетровський гурт COD до ювіляра Еліса Купера ще не докотилася. Втім, на теренах Дніпропетровщини галасу амбітна молодь з достатнім запасом потрібної рок-агресії вже наробила. COD, на відміну від куперівського проєкту Spiders, преса ще жодного разу не назвала найгіршим гуртом, бо не заслужили. І кожному з музикантів є що сказати – про свою любов та повагу до дядька Еліса. Ми ж молоді, в общем, вместе з ним піднімаємося вверх, намагаючись достичь його рівня і вище. Це, я вважаю, такий хороший варіант для подражання именно в плані того, як люди змогли самовиразитися, і вот этот момент шоу, которые они делали, это замечательно. Я думаю, здесь есть над чем подумать для всех команд, которые в Украине играют. До речі, COD, очолювані тезкою ювіляра Алісою Підгайною, єдині з музикантів, хто дотримався хорор-стилю не тільки у музиці. Колір волосся природна блондинка Аліса змінила в подарунок Елісу. Мабуть, тому COD були єдиними, кого викликали на біс.
вечірка вийшла чесною і стильною. Я в восторгі. Вважаю, що такі тусовки треба устраювати. Почаще. Обійшлося без розбризкування крові, розкидування курячих тельбухів і відгризання кажанячих голів. Не знаю, як там ювілярові, а тим, хто його вітав, сподобалося. Хтось навіть вже спить і бачить, як би повторити.